Порт-Аненталь, Шампань та Новий Париж. Такі назви можуть з'явитися на мапі Одеської області. Члени парламентського комітету з питань місцевого самоврядування схвалили нові топоніми для 109 населених пунктів в Україні. Зокрема, для 11 на Одещині. Їх список ви зараз бачите на екранах. Остаточне рішення щодо перейменувань має затвердити Верховна Рада. Старі назви змінюють відповідно до закону про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. Як зазначив член комітету, нардеп Роман Лозинський, громади та місцеві депутати мали півроку, аби самим визначити нові назви. Якщо Южна і Рада відповідної громади рішення не прийняла, а в конкретному цьому випадку не прийняла, або деякі ради приймали рішення залишити назву, що не відповідає закону, це означає, що рішення прийнято не було. І тоді, відповідно до закону про деколонізацію, наступає новий період, коли Верховна Рада спочатку на комітеті те, що відбулось, а потім в залі Верховної Ради приймає рішення щодо перейменування. Назви населених пунктів, які планують перейменувати, можна умовно розділити на дві групи. Меншу – ті, що не відповідають українському правопису, якось села Роща, Надеждівка, Надежда. І більшу – ті, що пов'язані з утіленням російської, імперської, радянської політики, назвами російських міст тощо. Це, наприклад, села Андріїво-Іванівка, Миколаївка-Новоросійська, Олександрівка, 1 травня, селище Суворове та інші. А ось вже згадане місто Южне, яке українською мовою мало б звучати Південне, можна віднести до обох груп, пояснює історик Олександр Середа. Після Другої світової війни було зроблено систему чотирьох таких портів ключових, які так і називалися – Северний, Южний, Западний і Восточний. За портом Южний так само було названо власне і місто. Відповідні є укази за радянського періоду, і, звичайно, якщо це наратив, власне, який був сформований через накази, чи то імперські, чи то комуністичні, звичайно, їх треба, ці маркери, знімати. Повертати історичні назви, які не пов'язані з російською імперською політикою. Саме так рекомендували громадам в Українському інституті національної пам'яті. Хтось дослухався, а хтось ні. Наприклад, селам Холмське та Новохолмське в Арцизькій громаді за підсумками обговорень повернуть назви Селіогло та Аліяга. Натомість село Першотравневе у Саф'янівській громаді перейменують на Вишневе замість історичної назви Гасани. Повернімось до назв, озвучених на початку. Порт-Аненталь, Шампань та Новий Париж. Як стверджує Роман Лозинський, члени комітету одностайно підтримали нову назву Южного. Порт Аненталь є похідною від назви поселення Аненталь. Нині нові біляри, розташованого поруч з містом, біля якого розвивався порт. Інші варіанти – Південне та Аджалик – не знайшли підтримки. До слова, під час громадського голосування найбільшу кількість голосів отримала назва Південне. Втім, Южницька міськрада не затвердила її. Село Надеждівка в Арцизькій громаді. До 1945 року мало назву Гофнунгсфельд, що у перекладі означає «поле надії». Також тут розташоване підприємство «Шампань України», на якому працює більшість місцевих. Тож народні депутати обирали з двох назв – «Надія» та «Шампань». Зупинились на другій. Самого населеного пункту Роща, да, воно дійсно досить-таки маленький населений. І ну, населення в Рощі, воно не використовує цю назву «Новий Париж». Тим більше, що всі знають, що поряд є «Веселий Кут», який із радянського часу часто називали Парижем. Чи Парижем, чи Парижська. Парижська станція залізнична, здається, а саме село Париж. Чи варто нам взагалі от повертатися до таких назв? Які назви, які ми отримали в честь перемоги російської армії чи армії Російської імперії над французом? Є багато питань до комітету, власне, Верховної Ради. Фінансові витрати та необхідність зміни документів. Як на це впливає перейменування громад? Ось що відповів народний депутат. Не потрібно змінювати жодних документів, не потрібно йти в ЦНАПи, не потрібно нічого перереєстровувати, якщо у вас в документах пише назва, яка була до перейменування. Вам не потрібно робити жодних дій, і це не понесе жодних фінансових обтяжень. Щодо самої громади, це табличка на в'їзд і на виїзд, і, можливо, декілька ще інших там адміністративних моментів, пов'язаних з перейменуванням. Все решта – це там додаткові ініціативи. З точки зору держави і громад,
копійчаними, я назву так, будуть витрати, пов'язані з перейменуванням цих населених пунктів. Затвердити нові топоніми міст, селищ та сіл можуть вже цієї весни, попереду голосування у стінах парламенту. А що ви думаєте про зміну назв населених пунктів? Які вам до вподоби, а які ні? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на канал.